Спільне бачення. Ні, це так. Ні, то так. А це? Це теж спільне бачення. Так, спільне бачення. Але не інше якісь це? Ні, спільне бачення. А як вони так будуть? Кілька напрямів знімає камера? Так, так, так. Є чотири канали. А це який канал цей? Не знаю, це якісь, напевно, стеснені. Основний верхній, це прямо на сцену йде. Одне голову. Ти говориш.
Ну, якщо ти знаєш Андрія особисто, я можу дати. Хто знає Андрія? Пане Андрію, Ось враження. Ну, що наша команда від Ялинки, ще раз це скажи. Я балдію, що за 10 хвилин перезвонити. Будь ласка, попросив кулаки через 10 хвилин. У нас цього року справді найкрасивіше. Ви сказав, що на Ялинці? Не встиг. Будь ласка, перезвонити через 10 хвилин. Ми ще смс приймемо зараз. Так, у нас зараз тут відбувається маленький екшен. Загалом, десь так, ви бачите нашу чудову Ялинку, таку суперпозитивну. Найгарніша, напевно, Ялинка в світі. Найгарніша Ялинка в світі. Це точно, тому що, ну, просто не може бути іншого. Є такі нехороші ребятки, ось зараз я вам їх покажу, які намагаються нам зараз надати на цю ялинку попасти. Ні, не цю гарну дівчинку. Ось цей чудовий, такий просто величезний, неймовірний український прапор. Розкажи мені, які в тебе враження, коли ти бачиш такі великі українські прапори? Я пишаю, що я українка. Насправді, власне. До речі, хочу сказати, чому саме вона найкраща, тому що її робили найкращі люди. Оцю ялинку цього року створили. Оці якраз люди, які справді є українцями. Справді є нашою державою. Я пишаю, що справді. Всі сюди, я Рамадан, Ялинки поближче, будемо святкувати Новий рік. А, ми пише проводжати Новий рік, дивимося, прапор, він реально просто величезний, я не знаю, це, напевно, мінімум метрів 10 на 15, я не знаю, які мають бути відношення сторони прапору, але, ну, це реально просто, ну, неймовірно величезний прапор. І що саме цікаве, він має опинитися скоро у цій зоні. Знаєш, я не знаю, що розбираються в Ялинці. Але думаю, що це буде цікаво. Я так дивлюся, як гарно, як подизайнер, що це все підібрано. Так, мені дуже подобається, ось там є такий чудовий, там, по-чому.